Привіт всім! Мене звати Тарас, і я архітектор з міста Ужгород. Це друге коротке відео, присвячене програмі ArchiCAD. В цьому відео ми поговоримо про інтерфейс цієї програми. В ArchiCAD є три глобальні інтерфейси. Перший – це 2D-вікно. Це ваша креслярська дошка, де ви за допомогою миші та клавіатури будете створювати ваші креслення. Ця дошка безмежна за своїми розмірами. І окрім того, що ви на ній можете креслити все, що завгодно, на ній же ви зможете змінювати масштаб. Ховати або показувати певні елементи. І загалом повністю змінювати креслення так, як необхідно вам. Другий глобальний інтерфейс – це 3D-вікно. Загалом ArchiCAD працює в декартових координатах. Коли ви креслите щось на плані, ви рухаєтесь в координатах X та Y. Якщо ви працюєте в 3D, додається висота елементів в площині Z. Як я говорив у попередньому відео, все накреслене на 2D плані одразу відображається в 3D і навпаки. Іноді щось зручніше та швидше змінити в 3D виді. Буває, що на кресленнях не видно якогось елементу, і його краще роздивитися та змінити в 3D. Відповідно, коли ми працюємо із кресленнями, в нас активні одні кнопки, а коли в 3D – інші. Третій глобальний інтерфейс ArchiCAD – це організатор макетів. Це складна система, через яку користувач виводить на друк свої креслення, налаштовує їх та працює із каталогами. Якщо ви навчитесь користуватися цією системою, то ви в рази збільшите швидкість вашого проєктування. Наприклад, вам потрібно дізнатись площу поверхні даху для замовника. Щоб вибрати всі скати, я нажимаю інструмент «Дах», на клавіатурі нажимаю кнопки Ctrl-A англійською, і весь дах підсвічується зеленим. Заходимо в елементи, шукаємо дахи поверхи, натискаємо два рази, і отримуємо табличку з площею поверхні даху. І це лише один невеликий приклад. Тобто ви самі розумієте, якщо б ви рахували площу даху вручну, на це могло би у вас піти навіть декілька днів. Про все інше більш детально я буду розповідати в подальших відео. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші соцмережі. До нових зустрічей!